У нас гол туру, тому що це найяскравіше, що може бути в футболі. Ну, тоді давайте дивитися таблицю опитування. Нагадаю, що опитування проходить на сайті TSN Pro Sport. Впродовж тижня результати не змінювалися. На другому місці був рекордний гол Максима Шацьких. Ну, а на першому місці гол Миколи Морозюка. І зараз ми з вами пригадаємо, як забував цей футболіст. Нагадаю, що це був матч проти одеського Чорноморця. І свій гол Микола Морозюк забив на 52-й хвилині зустрічі. Подивіться, як він пробив і прибіг, і точним ударом влучив у ворота суперника. Зауважу, що це другий гол Миколи Морозюка у цьому сезоні чемпіонату України, і він дійсно красивий. Тому голосуйте на сайті TSN Pro Sport за найкрасивіші голи чемпіонату України.